свої катапульти і парашути. Їхня турбота відходить в Львові за те, що вони називають свободою. Потім, коли вони знайдуть ключі, коли тебе плескатимуть по плечі, коли заспокоїть і перепакують, подумай, за скільки тебе купують. Дніпропетровці побачили, а точніше почули, лютий і гостросоціальний результат синтезу сучасної української літератури і музики. Харків'яни, письменник Сергій Жадан та Скагур «Собаки в космосі» відіграли нову програму. Реагують по-різному, так якісь скрізь, як одним це подобається, іншим не так подобається. Ну, але ж є якийсь контингент, який нас слухає. Це добре. Дніпропетровськ став третім серед міст України, якими проклали лютий тур. Ми сьогодні привезли наш новий альбом, який називається «Зброя пролетаріату». От наш проект із собаками в космосі. От він нарешті втілився у вигляді диску, тому що попередній раз ми просто презентували нову програму, але ще її не було на аудіоносієві. Зараз ми його записали і от з величезним задоволенням, ентузіазмом приїхали до міста, яке ми дуже любимо. Після Східної України «Зброю пролетаріату» планують відвести до Європи. Західним регіонам України обіцяють зіграти вживу аж наприкінці літа. Ми, перш за все, орієнтовані на пролетарські райони Східної України, тому от ми передусім приїхали сюди, а потім вже поїдемо там по більш таких от буржуазних, ліберальних територіях Західної України. Ознайомитись зі зброєю віртуально зацікавлений слухач міг ще від вересня. Саме тоді творці виклали свої дітище у мережу інтернет. І слухач ознайомився у дуже притаманній українцям манері. Ми думали, що наївно думали, що слухачі, почувши таку прекрасну музику в інтернеті безкоштовно, потім не пошкодують 30 гривень, щоб купити ліцензійний аудіопродукт. Але виявилося, що ми дуже хорошої думки про наших слухачів, ніхто нічого не купує. Ми возимо з собою рештки накладу і так от роздаровуємо таксистам, дівчатам, готелях і так далі. Собаки кажуть, глобальних проблем із об'єднанням музики та текстів для них ніколи не виникало. Адже Жаданова література від початку має свій темп і ритм. Ну, по-різному буває, все від настрою залежить, від якихось, не знаю, якихось чинників. Сережа приходить, говорить, мені нужно це, або це, а тут мені нужно таке от. І ми це стараємось втілювати в життя. Він теж, коли пише, він бачить якусь структуру, якусь свою думку, і ми просто стараємось реалізовувати. Система пиляє гранші бюджети, система робить сплоди прийнятели сюжети, вибу як дивісі продає нерухомість. Система – це орган, що напинює совість, це депутати, мандати, вілейні дати. Система – це можливість, за що не відповідати. Єдине, що має на системою владу – це ближний, збуває пролетаріату. Це вже другий альбом за 5 років співпраці поточного складу «Собаки» з Жаданом. Та навіть за такий невеликий термін їхня спільна творчість зазнала певних змін. Їх, кажуть митці, провокує і підживлює поточна ситуація в країні. Ну, ми готуємося до наступних президентських виборів. Наша музика стала більш гострою, більш соціальною, політичною, більш жорсткою. Вона присвячена основному суспільно-політичним реаліям. Ну, от така ніби кон'юнктура. Ми тонко ловимо суспільний запит. От, і, власне, готуємося до того, що буде на початку 2015 року. Що буде на початку 2015 року? Нова українська революція. Ми вже готові, та ми перші, хто готовий, та ми підтягуємося к іншим. Протестний електорат, для якого грають цей проєкт, ідею не сміливо, але підтримав. А через те, що того вечора творчих одиниць на сцені було дві, кожна з них отримала свою власну порцію пряників від аудиторії. Музика своєрідна, і це скапанк, тобто воно незвичне, але взагалі цікаво і гарна ідея взагалі. Те, що робить Сергій Жадан, і, власне, зараз навіть в такому проєкті з собаками в космосі, це актуально як для молоді, так і для старшого покоління. Драйвові, рокові, трошки потанцювати, покричати, для мене це є відпочинок. І коли плакон, це як телефон, вона говорить, то знову російський телефон. Та й далі обов'язково буде. Творчий дует СЖ та СВК до кінця поточного року обіцяє презентувати нову програму. Потішить новою книгою і Сергій Жадан. Не пишеться людям, які мають час для того, щоб їм не писалося. Ми люди дуже зайняті, у нас часу не так багато, і тому, коли ми там разом зустрічаємось на репетиціях, у нас зазвичай все пишеться.
А ну я нову книгу пишу, сподіваюся, вона теж вийде ще цього року. Десь теж на ось. Ну, складно сказати, вона така лірична. Про любов.